До Брюсселя вже приїхав Петро Порошенко. Він зустрівся з бельгійським королем. На саміті мають ухвалити пакет документів під назвою «Бачення-2020». Він передбачає фінансову допомогу Україні і містить список рекомендацій для неї. До нашого ефіру приєднується кореспондент Радіо Свобода Ростислав Хотин. Вітаю, Ростиславе. Тож, які питання, пов'язані з Україною, будуть обговорювати завтра і які можуть бути рішення? Ну, взагалі тут йдеться про те, що Україна вже досягла, працює угода про асоціацію, є безвізовий режим, є зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. А що далі? Оце, власне, все питання, як Україні рухатись в плані євроінтеграції далі. Оскільки європейські перспективи наразі ЄС не дає. І тут в Брюсселі на саміті також не буде в декларації положення про європейську перспективу, а буде просто положення про те, що підтримуються європейські устремління і європейський вибір України та інших партнерів. Але є також, буде 20 цілей до 2020 року, які тут будуть ухвалені у Брюсселі. Ним передбачається підтримка українських реформ, євроінтеграції, транспорт, залізничний, автошляхи, сполучення з Євросоюзом. Далі, роумінг, можливо, в майбутньому українці зможуть мати набагато менше, дешевший роумінг з країнами-партнерами і також з країнами Європейського Союзу, а перспективи, можливо, він колись буде скасований. Також модернізація української газотранспортної системи передбачена. Можливе долучення України та Молдови, сполучення з європейською енергетичною системою, з електричними мережами. Наприклад, український малий і середній бізнес може бути отримувати кредити від європейських фінансів в установі країн ЄС у гривнях, у місцевій валюті. Тобто йдеться про такі напрямки. А Європейський парламент, нагадаю, недавно також ухвалив рішення про можливе долучення України, Грузії та Молдови у майбутньому до митного союзу, до енергетичного союзу ЄС та цифрового союзу, а також, можливо, і членство України у Шенгенській зоні, ще навіть до членства у Європейському Союзі колись у майбутньому. Тобто йдеться про те, що Україна поступово повертає собі лідерські позиції у самому східному партнерстві, є, так би мовити, в авангарді, веде за собою і інших підтягує. І не лише Грузію і Молдову, які також ідуть з нею, а також потрошку і Білорусь, і навіть Вірменію, і Азербайджан також. І якщо ці всі цілі будуть виконані, то тоді приблизно у 2020 році, як і пропонувало українське керівництво, Україна зможе, виконавши ці поставлені завдання, подати офіційну заявку на членство у Європейському Союзі. Студія. Дякую, Ростиславе.